Добрий вечір. Столичні новини в ефірі у студії Лілія Гулей. І ось що відбувалось цієї п'ятниці. Олег Сенцов припиняє голодування від завтра і не за власним бажанням. Звістку з Лабетнанги приніс адвокат. Рекультивація сміттєзвалища у Підгірцях на полігоні номер 5 почались роботи. Що там змінять уже цьогоріч? Програма «70 на 30» утеплюємося і заощаджуємо, скільки будинків уже скористалися нагодою поліпшити умови життя. Квітнуть, пахнуть і співають. Співоче поле нині повністю виправдовує свою назву. Про виставку «Хризантем» розкажемо у випуску. Олег Сенцов припинить голодування завтра. І це не за своїм бажанням, повідомив після зустрічі з ув'язненим адвокат Дмитро Дінзе. Олег поки не писав заяви, але написав листа, в якому зазначив, що його думки вже ніхто не питає. Через критичний стан здоров'я тюремники вирішили завтра почати примусове годування через трубку. Аби не перетворюватися на овоч, Олег вирішив припинити голодування своєю волею. У листі Сенцов написав, цитую, «145 днів боротьби, мінус 20 кілограмів ваги, плюс надірваний організм, але мета так і не досягнута. Я вдячний усім, хто підтримував мене, і прошу вибачення у тих, кого я підвів. Слава Україні!» Кінець цитати. Адвокат Дінзе повідомив, що в організмі Олега розпочалися невідворотні процеси, розпадається печінка, майже не функціонують нирки, проблеми зі шлунком та кишківником, почалася ішемія серця. Український омбудсмен Людмила Денісова сумнівається, що російські медики зможуть кваліфіковано вивести Олега з голодування, бо цей процес ще складніший та страшніший, аніж саме голодування. Омбудсмен закликала російську сторону надати висновок про стан здоров'я Олега і допустити до нього фахових спеціалістів-дієтологів, яких можна привезти з України чи Європи. Сила волі українських політв'язнів вражає увесь світ. Вони ніколи не впадають у відчай і вільні навіть за ґратами. Роман Сущенко у СІЗО в Лефортово намалював за 20 картин буряковим та цибулевим соком. Його роботи виставили у приміщенні «Укрінформу», де Роман Сущенко раніше працював. Нині він чекає етапування. Українського журналіста, нагадаю, незаконно засудили на 12 років у колонії суворого режиму. Дружина та донька Романа розповідають, він схуд та постарів, але не втрачає надії на звільнення. Кожна картина є для нас особливою, тому що туди вкладено багато сил, батька, часу. І він над кожною дуже довго старається. Найбільш емоційна картина – це якраз є оцей маяк «Армен». На картині зображений маяк під час шторму, об який б'ється хвиля. І батько назвав її символічною для себе, оскільки він провів паралель між цим маяком під час шторму і собою в тих умовах, в яких він знаходиться вже 2 роки. Коли в тебе немає ніяких інших можливостей для самореалізації, для самовираження, є лише під рукою там буряковий сік, міцна заварка від чаю, там цибулиння, ще щось, кулькова ручка, і ти можеш створити таку роботу. Ну, це багато про що свідчить. Про талант, про силу волі, про енергетику, зрештою, про харизму. Вселенський патріарх Варфоломій може приїхати з візитом до України. Сьогодні спікер парламенту Андрій Парубій зустрівся з екзархами Вселенського патріархату і запросив патріарха Варфоломія приїхати і виступити у парламенті. Іларіон, єпископ Української православної церкви в Канаді, підтвердив ймовірність такого візиту. І Константинопольський патріархат обґрунтував рішення надати Україні автокефалію, опублікувавши дослідження під назвою «Вселенський престол і церква України. Свідчать документи». У ньому йдеться, українська церква не належить до Московського патріархату. На основі аналізу архівних даних богослови довели, що Вселенський патріархат ніколи офіційно не передавав Київську митрополію Москві. Росіяни фактично захопили її у 1686 році. До цього Київська митрополія не входила до складу РПЦ, а її митрополити отримували благословення Вселенського патріарха. Повний текст документа опублікований на сторінці Київської православної богословської академії. Як триває будівництво міжнародної траси Одеса-Рені, інспектували сьогодні президент разом із прем'єр-міністром Болгарії Бойко Борисовим.
Цей маршрут об'єднає дві країни не тільки в економічних інтересах, а й задля поглиблення міжнародних дружніх контактів. Протяжність автомобільної траси Одеса-Рені складає майже 290 кілометрів. Наразі відремонтували і ввели в експлуатацію 195, а до кінця року мають подовжити ще на 94 кілометри. Петро Порошенко та Бойко Борисов під час огляду траси також обговорили перспективи будівництва мостового переходу за маршрутом Україна, Румунія, Болгарія, Туреччина. Я мрію і тішуся думкою, що ми з тобою сядемо вдвох на машину або в Арні, або в Одесі. І за 3-4 години доїдемо з Болгарії в Україну. Безвізовий режим зробив наші країни ближче. І вже цього року на 300 тисяч українців більше відвідали Болгарію як туристи. На 46% зріс товарообіг між нашими країнами. Впевнений в тому, що домовимося про проведення і міжурядової комісії, яка і подальше буде збільшувати економічні, соціальні, культурні і політичні зв'язки між нашими країнами. І під час робочої поїздки до Одеської області у місті Болград президент взяв участь у відкритті оновленого меморіалу слави, пам'ятника учасникам бойових дій у Другій світовій війні та на Донбасі. Президент зауважив, 180 жителів Болградського району воювали на Донбасі. Четверо з них героїчно загинули, захищаючи рідну Україну. І хоч кремлівська пропаганда безупинно просуває ідею, що захоплює території задля захисту російськомовного населення, але від дії агресора найбільше постраждав саме російськомовний схід України. Це війна Росії проти нашої держави, проти України. Її громадян, якою би мовою – українською, російською, болгарською, румунською, гагаузькою або будь-якою іншою мовою не говорили би наші громадяни – це війна Росії проти всіх нас. Один воїн поранений на передовій. Цієї доби від опівночі на час до 6 вечора російські окупанти 7 разів відкривали вогонь на Луганському і Донецькому напрямках. Минулої ж доби штаб зафіксував 20 ворожих обстрілів, троє наших бійців зазнали поранень. Водночас, за даними розвідки, трьох окупантів знищено і стільки ж поранено. Розвідка повідомляє про замінування ворогом українських земель. Російські окупаційні війська продовжують приховано розширювати площі і збільшувати кількість замінованих ділянок місцевості на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Терміново створюються позаштатні саперні групи у складі 3-4 осіб для обслуговування існуючих і обладнання нових мінних полів. Підготовку зазначених груп здійснюють кадрові російські офіцери інженерних служб. Дві аварії за участю маршруток. Вранці під Борисполем поблизу села Рогузів зіткнулися 4 автомобілі. Серед них і мікроавтобус Черкаси-Київ. У нього в'їхала Славута. Від удару її просто зім'яло в купу брухту. Водій загинув. Незначні травми отримали 4 пасажирів маршрутки. Одному знадобилася допомога лікарів. Причини аварії з'ясовують слідчі. Хто винуватий і в який спосіб вона відбулася, зараз ще з'ясовують слідчі, які працюють на місці. Але наслідком цього ДТП є те, що одна людина чоловічої статі загинула у легковику «Таврія», і ще один пасажир з цього мікроавтобуса звернувся до лікарні. І ще одна ДТП з потерпілими сталася вже увечері на проспекті Глушкова у столиці. За попередньою інформацією, маршрутний автобус «Богдан» рухався у крайній правій смузі, а «Тойота» – у середній, у попутньому напрямку. Як кажуть очевидці, «Тойоту» підрізав один з учасників дорожнього руху, намагаючись уникнути удару, водій вивернув у бік маршрутки. Наслідок зіткнення – троє ушпиталених пасажирів, повідомляє «Київоперативний». На мосту Патуана до понеділка обмежили рух транспорту, повідомляє «Київавтодор». Там почали роботи з бетонування монолітної залізобетонної плити. Рух частково перекрили у першій смузі в напрямку правого берега. Роботи планують завершити до 5 ранку понеділка. А працівники «Київпастрансу» тішаться новеньким житлом. Для них капітально відремонтували гуртожиток на вулиці Серпневій. Реконструкція, що тривала рік і обійшлася місту у 20 мільйонів гривень, змінила будівлю кардинально. Для мешканців обладнали навіть спортивну залу і дитячий простір, бачила Вікторія Кисільова.
Рік роботи і ось результат. Старий гуртожиток, якому близько 50 років, тепер виглядає як новобудова. Тож в яких умовах житимуть працівники «Київпастрансу» – давайте подивимось. Сучасність у гуртожитку відчувається вже своє. Воно просторе та затишно умебльоване. Окрім того, на першому поверсі є дві дитячі кімнати, спортивна та актова зали, медпункт. На кожному поверсі нові кухні, душові та вбиральні. А всі житлові кімнати з найнеобхіднішими меблями. Зроблено все. І утеплення, і нові кухні, санузли, замінене освітлення. Тобто зроблено все для того, щоб ця будівля відповідала сучасним стандартам. Наше завдання – зробити такі умови для наших працівників, щоб вони, ну, давайте відверто говорити, не бігали і не шукали іншу роботу. Також під час ремонту підсилили фундамент, оновили і утеплили фасад, встановили енергоощадні вікна та двері. Оновили систему теплопостачання, що значно зменшить оплату за комунальні послуги. Облаштували прибудинкову територію та дитячий майданчик. Много всього зроблено. Я вважаю, що такого общежиття комунальної власності ще точно в місті Києві немає. Это как образец и стандарт, к чему стремиться для нас. И дальше будем для наших сотрудников во всех коммунальных предприятиях стараться делать такие ремонты. У цьому гуртожитку 60 житлових кімнат. Розрахований він на 150 мешканців. Київпастрасінці в нього заселять уже через 2-3 тижні. Однак таких будівель у комунального підприємства є ще 5. І всі потребують ремонту. Міський голова наголосив, їх теж реконструюють. До того ж, зводитимуть нові. Майже 10 тисяч працівників працюють в Київпастрасінці. 60% з них – ті люди, які не є киянами, які приїжджають, яким потрібні гуртожитки, умови для життя. І в цьому напрямку ми робимо все для того, щоб це відповідало сучасним стандартам. Вікторія Кисельова, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». Рекультивацію звалища почали на 5-му сміттєвому полігоні. Будівельники зводять спеціальну дамбу, аби не допустити витоку небезпечного фільтрату. До кінця року планують модернізувати станцію очистки фільтраційних вод. На ній з'явиться нове обладнання, а саму будівлю утеплять. До кінця грудня потужність комплексу складатиме 550 кубометрів на добу. Уже зараз підготовлене сміття розпочали накривати ґрунтом. Це буде нижній шар захисної конструкції. Я сподіваюся, що через 2 роки на тому місці, на якому ми зараз з вами знаходимось, буде рівний сформований купол, на якому буде накладено шар суглинку, шар дренажу для збору біогазу, мембранна плівка, знову суглинок, ще метр родючого ґрунту і зверху буде рости трава. Понад 200 столичних будинків приєдналися цьогоріч до міської програми «70/30». Чимало з них уже не вперше. Як утеплитися та заощадити водночас, Вадим Ярошенко розповість. ЖБК «Хімік-12», що на Закревського, учасник програм з енергоефективності. Завдяки теплим кредитам в одному з під'їздів будинку 19 модернізували індивідуальний теплопункт. У нас обладнання було тут застаріле, не можна було абсолютно технічно зробити економію теплоносія в будинку. А це економія і коштів на оплату за опалення. Ця реконструкція передбачає собою, ми прорахували, що ми відіб'ємо ці кошти, вони нам повернуться за цей сезон. В іншому будинку номер 23, що також входить до кооперативу, завдяки міській програмі співфінансування робіт 70/30, нині утеплюють фасад. Виконує місто, 2160 квадратних метрів утеплення на суму 1 982 000 гривні. У нас, ви бачите, такий проєкт будинку, що дуже багато глухих стін. І насправді мені хотілося все зробити в один рік, щоб були і люди спокійні. Бо як визначити, яку краще, і яку стіну в першу чергу, вони всі в нас голі. І будинок, ви бачите, який розмальований, він давно потребував утеплення. За свої кошти мешканці модернізували індивідуальний теплопункт, замінили у будинку вікна та двері, встановили енергоощадні світильники. Кожен будинок, ну, маю на увазі посадові особи, які їм керують, знають свої найслабші місця, де в них або застаріле обладнання, вони мають самі визначити, що в першу чергу їм потрібно зробити. Значить, або утеплити дах, або провести модернізацію котельні.
Тому вони самі визначають роботи, які вони планують зробити, потім роблять розрахунок по фінансам, ну, в такому плані, що скільки вони зможуть зібрати з дому, для того, ну, які складуть свої 30%. За словами фахівців, для максимальної енергоефективності та заощадження коштів необхідно виконувати все в комплексі, утеплювати будинок як зовні, так і всередині, а робити це максимально вигідно саме з програмами енергоефективності. Програмою нашої 70 на 30 передбачено, що навіть якщо в цьому році ви зробили щось в своєму будинку із того переліку робіт, який входить до нашої програми 70 на 30, то в наступному році, не вклавши жодної копійки, ви можете оці свої вкладення минулого року або позаминулого зарахувати як свої витрати. Приносите договори, акти виконаних робіт, і це вже і є ваш відсоток співфінансування. Відчувши переваги, кількість охочих ОСББ та ЖБК приєднатися до програми зростає щороку. Дехто подає проекти вже не вперше, поступово утеплюючи свої будинки. Вадим Ярошенко, Михайло Євстігнєв, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Співочі хризантеми у столиці відкрили фінальну квіткову виставку цього сезону. Квіти можна не лише побачити, а й почути, бо ж від кожної композиції лунає музика. Співоче поле перетворилось на концертну залу, де звучить завершальний акорд квіткової симфонії. У зеленому господарстві кажуть, хризантема – остання квіткова фарба. Кажуть, хризантема – це останній акорд в квітковому різнобарві. Тож цього року у нас традиційно представлені 10 експозицій від кожного району міста Києва, 25 тисяч хризантем на площі 2000 метрів квадратних. Цьогоріч квіткові композиції можна було не тільки побачити, а ще й почути. Хризантеми Святошинського району заграли кантрі. Головна ідея була така, що представить ранчо, представить американське село. Це сцена, на якої стоять ковбої, ковбойка і ковбої. От, тому там і сіно, тому там і кукуруза висить. Все як в селі, в звичайному селі, сільський стиль. А от хризантеми Шевченківського району грають важкий метал. Дизайнери вибір музики пояснюють просто. Мовляв, блюз, джаз, класична музика – це занадто спокійно. Захотілося якогось вибуху, чогось незвичайного, чогось яркого. І ось саме вийшло метал. Навіть по тому, проходячи мимо музики, відразу, правда, йдеш біля нас і відразу настрій йде більш відривний. От, таким чином, хоч захотілося відриву якогось. Самі хризантеми для фестивалю вирощували під музичний супровід. Хризантеми сьогодні заспівали, заграли. І ми сподіваємося, навіть і виставка довше проіснує, буде радувати всіх гостей співочого поля, всіх гостей відвідувачів киян. Оцінили старання зеленбудівців і перші відвідувачі. Вони вправно роблять світлини і вже дають рецензію фестивалю «Хризантем». Хризантеми наші улюблені. Дуже нам сподобалось з цієї сторони Києво-Святошинський район. Він зроблений у народному такому стилі. Дуже цікаві речі. А якщо загалом казати, то виставка грандіозна. Супер, просто супер. Дуже красиво. Хризантеми отлично сочетаються, цвіта, як на мене. От. Ну і з видумкою. Є композиції. Ну, я дуже обожнюю Beatles, тому мені дуже сподобалася ця композиція і врешті все взагалі теж дуже сподобалось. От, і гарна задумка з музичним супровідом. Побачити та почути осінню мелодію «Хризантем» можна до 28 жовтня на співочому полі. Ольга Киселич, Едуард Таравський, телеканал «Київ». Нагадуємо киянам, цими вихідними будуть непроїзними чимало столичних вулиць через проведення Київського міжнародного марафону, зокрема у центрі, на Печерську і на Подолі. Мета заходу традиційно благодійна. Цьогоріч збирають кошти на обладнання кабінету реабілітації, Інституту травматології та ортопедії. Як зауважили організатори, в забігу візьме участь рекордна кількість учасників – понад 11 тисяч із 45 країн світу. Ну, а більше про спортивні заходи розповість уже Євгенія Золотоверха в новинах спорту. СТН дивіться о 23-й. В
ефірі «Спорт», моє вітання. І знову 2-2, і знову рахунок не втримали. Київське «Динамо» зіграло свій другий матч у груповому етапі Ліги Європи. Цього разу в Чехії зустрічалися з місцевим «Яблонцем». Розпочинався матч для підопічних Хацкевича доволі оптимістично. Бронзовий призер чемпіонату Чехії пропустив від Циганкова та Гармаша. За 14 хвилин гри двічі, однак господарі оговталися і вже на 33-й хвилині відповіли голом. А в другому таймі зелені вже домінували на полі стадіону Стершельніце. І це призвело до автоголу Піваріча під завісу матчу. Не тільки в перерві, я і в першому таймі говорив, да, що наші опорні полузащитники, тройка, Гармаш, Сидорчук, Буяльський, щоб вони придерживали цей м'яч. Но Гармаш теж в таких ситуаціях обрізався. Усилити на самом деле игру в атаке у нас неким было. Забили два быстрых мяча, то есть как бы была уверенность, но пропустили один гол и уже на перерыв уходили с не таким уверенным результатом 2-1. Но были моменты забить и третий, но получилось, что пропустили второй. И 2-2. Тренер сказал в перерыве, чтобы мы не садились, встречали выше, ну, то есть мы встречали, не просто забрасывали туда, а там уже отскок, подбор, и получалось, что в этом моменте пропустили гол. Ну, а в іншому матчі групи Астана здолала французький Рен, вийшла у лідери. Динамо, яке після двох матчів набрало лише 2 очки, третє. Наступна гра киян у Лізі Європи відбудеться на виїзді 25 жовтня проти Рена. І, здається, це вже не український клуб, якщо, маючи перевагу, можливість здобути очки на останніх хвилинах, ба більше, секундах, те все впустити. Так, напередодні полтавська «Ворскла» не стала порушувати українських традицій у своєму матчі зі «Спортингом». Завдяки ефектному голу Кулача 80 хвилин матчу була попереду і, зрештою, за 3 додані поступилася. В іншому матчі «Арсенал» очікувано здолав «Карабах» і тепер разом зі «Спортингом» мають по 6 очок. А ось у «Ворскли» та «Карабаха» нулі. Саме з азербайджанською командою підопічні «Сачка» і зустрінуться 25 жовтня. А от донецький «Шахтар», щойно повернувшись з Ліона, де відіграв матч Ліги чемпіонів, одразу розпочав підготовку до чергового поєдингу прем'єр-ліги проти Луганської «Зорі». Поєдинок більш ніж принциповий, адже наставників команд Паулу Фонсеку та Юрія Вернедуба пов'язують не досить теплі стосунки. Окрім того, «Зоря» знову не проти потрапити у Єврокубки, а «Шахтар» ні за яких умов не хоче втрачати чемпіонський титул. Отож, налаштування на матч з принциповим суперником – найсерйозніше. Як і завжди, в принципі, теж необичний матч в рамках чемпіонату України. Теж такий принципіальний поєдинок. Я думаю, гра буде як і для нас, так і для них складна. І сьогодні баскетбольний світ зазнав непоправної втрати. Помер колишній баскетболіст української збірної Григорій Хижняк. Чотириразовий чемпіон України у складі будівельника БК Києва «Азовмаша». Триразовий володар Кубка України. Чемпіон Литви у складі Жальгіріса та рекордсмен Європи за середньою кількістю блокшотів, зроблених протягом всього сезону. Рекорд, встановлений ним 16 років тому, тримається і досі. Після завершення ігрової кар'єри Хижняк працював у будівельнику, і на 44-му році життя у нього зупинилося серце. Спортивна редакція телеканалу «Київ» щиро співчуває родині та близьким Григорія. І 11,5 тисяч бігунів з 45 країн світу візьмуть участь у 9-му заліком Київському міжнародному марафоні, який відбудеться найближчої неділі. Призовий фонд змагань складе 143,5 тисячі гривень. Проте вже традиційно спортивна частина є лише однією зі складових марафону. Багато уваги організатори приділяють благодійним заходам. Ось і зараз, 7 жовтня, окрім бігу на 42 кілометри 195 метрів, відбудеться, зокрема, благодійні пробіги на 5 та 2 кілометри. А також ветеранська десятка, в якій візьмуть участь воїни АТО, а також ветерани бойових дій з 7 країн.
Меня очень лично вдохновляют такие проекты, потому что мы видим в этих проектах большую ценность не только для себя, не только для бега, но в целом для общества, потому что мы сегодня способны менять мир. И сегодня каждый способен менять мир, находясь в том месте, где он есть, и занимаясь тем, чем он занимается. Це марафон не на результат. Це просто показати, що є ветерани. Завдяки цим проектам вони об'єднуються все суспільство і йде тільки до позитиву. Так що приходьте, підтримуйте, ми вас чекаємо. І українські красуні-шахістки завоювали срібло Всесвітньої шахової олімпіади. Українки перемогли США у заключному турі змагань, що відбувається в Батумі. Ну а наразі це все. До зустрічі.